У Слов'янську пройшло засідання форуму місцевого самоврядування. Під час заходу члени форуму обговорили подальші кроки співпраці з ПРООН, а саме роботу над проектами «Безпечний дім», яким передбачене встановлення відеоспостереження у багатоповерхівках, а також встановлення відеонагляду у школах. Ці проекти громада доопрацює, щоб подати на конкурс грантів. Найбільш дискусійним виявилося питання про передачу нежитлових приміщень єдиного комунального оздоровчого табору «Лісова казка», що у Святогірську, у власність області. Там планують побудувати регіональну базу олімпійської підготовки. Будівництво відбуватиметься у три черги. Зали для занять відповідними видами спорту – це види боротьби, друга черга – це будівництво плавального басейну олімпійського 50 метрів. І третя черга – це будівництво стадіону для легкої атлетики та футболу. Кошти на побудову залучатимуть з державного та обласного бюджетів. Крім занять для спортсменів області, у центрі передбачають і проведення регіональних та всеукраїнських змагань. А ось оздоровлюватися слов'янці там не зможуть. Їм в обладміністрації пропонують альтернативу – путівки в інші табори Святогірська та України. Поки передбачено їх закупівлю на найближчі 4 роки. Далі також обіцяють оздоровлювати. У нас є домовлення з міським головою. Зараз формується програма оздоровлення на 18-22 роки. Ми передбачаємо в цій програмі відшкодування коштів на придбання путівок для пільгових категорій і для мешканців Слов'янська окремо. Втім, учасники форуму, а це депутати та активна громадськість міста, пропонували розглянути й інші табори у Святогірську для побудови олімпійської бази. Донецька майбутня пленки, він підходить як найкраще для спортивної бази. Там в Ірвині Донеччини, це в Красній Гвардії, мається школа теж саме огромна і на велике кількість місць теж реконструкція проведена. Там окремий проєкт, який передбачає розбудову інфраструктури для оздоровлення. Щоб вони казали, що це відбирається від дітей, от це буде компенсація щодо оздоровлення для дітей. У минулому році у таборі було оздоровлено 303 дитини, більшість з них – пільговики. Загальні витрати на підготовку та проведення оздоровлення у минулому році – 1 мільйон 380 тисяч гривень. У цьому трохи більше. Але капітального ремонту у таборі жодного разу не було. Отже, щоб привести його у належний стан, потрібні мільйони гривень. Для ремонту 5 спальних корпусів – приблизно 5 мільйонів. Для ремонту їдальні – близько 2 мільйонів. Для ремонту ігрової та клубу – близько 1 300 000. Для ремонту пральні та будівель охорони – близько 1 000 000. Потрібна заміна частини обладнання, в тому числі технологічна, приблизна вартість – 1,5 мільйона. Тож і начальник міського відділу освіти, і завгосп табору кажуть, що лісова казка як валіза без ручки. Та тягти його для міського бюджету немає сенсу, адже серед оздоровчих заходів тільки свіже повітря. І належних умов відпочинку немає. Наші діти, мої онуки, ваші діти, да, вони вже звикли до таких комфортів, яким лісова казка просто не відповідає і не може відповідати. Сьогодні лісова казка має декілька напрямків, які не дають можливості дітям отримати повноцінне оздоровлення, безпечне оздоровлення. А ось Ігор Чечинов, керівник спортивного клубу з рукопашного бою, останні 3 роки брав в оренду табір і разом з дітьми 2 тижні серпня проводили там тренування та відпочивали. Тепер таке задоволення під питанням. Наші діти там тренувалися 2 рази в день, вони тренувалися, кушали, бігали. Ми не брали ні одного працівника, ні посторонніх. Всі були наші батьки. Тобто діти убирали після себе, діти займалися. Він категорично проти того, щоб табір віддавали. Його обов'язково треба залишити у комунальній власності, адже це єдиний оздоровчий заклад, який належить місту. Я, як громадянин України, як житель Слов'янська, я виступаю за те, що рішення питання має бути тільки в руслі, тому що має бути самому рішення. Тобто у нас має бути лагерь залишитися, щоб ми його далі експлуатували, щоб ми його ввели в експлуатацію. І має бути центр олімпійської підготовки. Ми за це. Після довгого обговорення члени форуму підтримали передачу табору «Лісова казка» в обласну комунальну власність. Втім, остаточне рішення все ж приймають депутати на сесії.